17 тисяч гривень на 17 міні-грантів. Такі гроші Астару дали місцеві підприємці, аби щонайбільше подолян дізналося про принципи сталого розвитку ООН. Навчатимуть азів сталості через практичні заняття. Хочемо, щоб вони були реалізовані в 17 районах Хмельницької області. Кожен із проєктів має бути відповідно до теми, яка сповідує один із 17 принципів. І це дуже широкий спектр. Це від тематики енергетики до там, теми економії води, тобто як збереження природи, подолання бідності і посилення здоров'я. Заявки на участь у конкурсі вже приймають. Триватиме відбір аж до 10 вересня. 17 вересня вже будуть відомі результати і підсумки конкурсу, але важливо, щоб діяльність була спланована таким чином, щоб 17 жовтня вже всі проекти були зроблені. Люди зрозуміють, що за маленький ресурс дійсно щось можна робити. Ми хочемо підвести людей до думки, що дійсно вони можуть самі це робити. І таким чином ми дійсно зробимо Хмельницьку область територією такої сталого розвитку, і вона може бути зразковою. Подати заявку можуть як представники органів влади, колективів, громадських організацій, так і окремі жителі Хмельниччини. Тому форму для заповнення максимально спростили. Люди мають сформувати назву проєкту, її мету, тобто якісь вимірювані індикатори, скільки треба ресурсів і для чого. Дуже важливо, що ми не вдаємо ресурси там, на такі витрати, як дорога, бензин, тобто, або якісь купівля інструментів. Тобто треба ознайомитись з заявкою, уважно прочитати і просто відповісти лаконічно на те, що ми питаємо. Це займає не дуже багато часу, якщо дійсно у вас є в голові ця вже ідея в готовому форматі. Наталка Бахамент, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».